буквально рік тому про те, що в Наркевичах буде порядок, громаді ОТГ залишалося хіба тільки мріяти. Наявний дільничний при районному відділі поліції мав забагато сіл та обов'язків. В зв'язку із цим до Наркевичів діставався лише у разі крайньої необхідності. Сьогодні ж на селі все змінилося. Тут з'явився власний дільничний. За рекомендації голови ОТГ, місцевий хлопець Ярослав Сівак пройшов відбір в поліції, 4 місяці навчався і зрештою став на стражі правопорядку. Що має робити у рідних Наркевичах, каже, знає, як ніхто інший. Дуже багато правопорушень різного характеру, адміністративних, якби розпивання алкогольних напоїв, куріння в невстановлених місцях. Крім того, дуже багато правопорушень по вживанню наркотиків є на території, ну і так далі. Бачите, правопорядок на території ОТГ дільничний самотужки не буде в силах. В Наркевичах це, кажуть, розуміють. Для того, аби помогти правоохоронцю, тут створили і громадське формування. 11 місцевих із різних населених пунктів також долучатимуться до патрулювання вулиць. До праці стануть уже найближчими вихідними. На даний момент ми зробимо хоча б вихідні дні. У нас вихідні дні, особливо з'їжджається молодь, постійно проблеми. Тобто постійно там якісь всякі ситуації складаються, які потрібно допомогу. Наразі усі члени громадського формування працюватимуть на добровільних засадах. У селищній раді кажуть, якщо від їхньої роботи буде результат, в майбутньому їх почнуть стимулювати фінансово. Я думаю, як буде результат, то ми будемо їх преміювати до Дня села, будемо заохочувати хлопців. Будемо бачити по результатах їхньої роботи. Власне, така позиція голови Наркевицької ОТГ відверто тішить керівництво поліції краю. Кажуть, громадських формувань на Хмельниччині не бракує. Станом на вересень 16-го їх налічувалось близько 140. Сьогодні ж залишилось тільки 92. Правоохоронці активно ліквідовують недіючі. Якщо на протягом року громадське формування не діє, ми підготуємо відповідні документи і в подальшому їх ліквідовуємо. Бо насправді, кажуть, в поліції формально зібрати людей і створити громадське формування – не проблема. Проблема – його фінансувати і заохочувати працівників. Можна зібрати будь-яку кількість громадян і сказати, що це громадське формування. Проте реально воно почне працювати лише тоді, коли зацікавлена громада, в першу чергу фінансово. Починаючи від форменого одягу, закінчуючи фінансовим стимулюванням і винагородою за активну роботу. Власне, у Наркевичах і на форму, і на заохочення членів громадського формування коштів не бракує. Для того, аби воно реально працювало, в ОТГ створили відповідну програму «Громада й порядок». Під неї виділили 80 тисяч гривень. Наразі планують навіть придбати транспорт для роботи громадських активістів. Ми з цим громадським формуванням пошили форменний одяг, ми дали їм приміщення, ми в дальнішому плануємо їм придбати техніку, ну, як мотоцикл чи автомобіль, ще вирішимо, скільки нам коштів це вистачить. Будемо забезпечувати їх бензином чи деспаливом, для того, щоб вони могли туди добиратися на будь-який населений пункт. І разом з дільничним інспектором, я думаю, що вони будуть працювати по наведенню правопорядку в нашій громаді. Результату і від дільничного, від громадського формування тут чекають не лише у сфері убезпечення населених пунктів. Голова Наркевицької ОТГ каже, зважаючи на те, що у селі з'явилась спортзала, правоохоронців залучатимуть і до розвитку спорту. Ми для них спеціальний кружок навіть створимо, щоб тільки залучалися. Я думаю, що у нас буде така поліцейська команда створена, що вона доїде на олімпійські соревнування. Це правда, лише плани на майбутнє. Реально ж спортзала сьогодні почне працювати для фізичного гарту підростаючого покоління. Відновлювали її півроку за кошти субвенції з державного бюджету. Для того, аби зала виглядала як сьогодні, витратили 750 тисяч гривень. Спортивним інвентарем посприяли і правоохоронці обласного управління поліції, і народні депутати. Сергій Лабазюк, до прикладу, презентував Наркевицькій громаді ціле тренажерне містечко. Сертифікат на його спорудження вручив його помічник. Каже, розвиток спорту – один із пріоритетів в роботі народного депутата. Це надзвичайно серйозна справа, яка, по-перше, дає можливість розвиватися нашим дітям в тих напрямках, до яких вони мають таланти. По-друге, це охоплює їх корисною роботою, це сприяє впровадженню здорового способу життя. Усім нововведенням жителі і Наркевичів, і решти сіл, котрі входять до ОТГ, кажуть раді. 14-річний Богдан, до прикладу, уже збирається починати активно займатися спортом. Ходитиме до спортзали ледь не щодня. Каже, в майбутньому хоче стати поліцейським, а без фізичної підготовки тут ніяк. Треба бути спортивно підготовленим, щоб зловити любого злодія. Які гуртки будуть, я буду ходити на всі.
Микола Васильович до спортзали ходити не буде, каже, уже вік не той, а от на громадське формування покладає неабиякі надії. Такою бригадою можна буде просто підтримувати хороший порядок не тільки в селищі, а й в усій громаді, в кожному із сіл. А от пані Тетяна найбільше сподівається на дільничного. Сама мати двох дітей, відтак, каже, уповає на те, що в селищі зрештою регулюють питання торгівлі алкоголем. Допустимо, алкогольні напої повинні продаватися не 8-ї години ранку, так як, допустимо, ведеш дитину в садочок чи в школу, це вже під магазином у нас зібралася вся своя компанія, вони собі роблять свої справи. Це моя думка, це неправильно. А так, думаю, що буде все тепер краще. Власне, у те, що в Наркевичах відтепер буде порядок, щиро вірить і очільниця ОТГ. Переконана, їхньому прикладу мають слідувати і інші територіальні громади Хмельниччини. Моя така думка, що це необхідно зробити по всіх громадах. Тим більше, якщо знайдуться хлопці, які будуть пробувати працювати на громадських засадах, які дійсно хочуть навести порядок в громаді. Так що, я думаю, це всі громади стоїть задуматися над таким формуванням, як ми створили. Оксана Чушкіна, Олександр Галян. Підсумки тижня. Телеканал «Ексклюзив».